Клумба замість футбольного майданчика. Понад 2 роки черкаські спортсмени чекають на закінчення ремонтних робіт на запасному полі центрального стадіону. Нині майданчик вже заріс квітами. Відповідну світлину опублікував на своїй сторінці у соцмережах активіст Артур Чемерис. Роботи на об'єкті мали бути завершеними ще до кінця 2016 року. Утім, майданчик не привели до ладу і донині. За цей час підрядник освоїв майже 4,5 мільйони гривень. Згідно з проектом, на полі вже мали встановити трибуни, сітки і огорожу. Та зараз там лише газон з квітами. Керівництво стадіону пришвидшувати відновлювальні роботи не може, бо замовник – міська рада. Нині спортивні діячі чекають на результати перемовин між підрядником та владцями. Адже вже до кінця року спортсмени планували почати заняття на майданчику. Тоді ж обіцяли здати футбольне поле в експлуатацію. Але ми чекаємо, ми ніяким чином не можемо впливати на виконання тих робіт, які виконує зараз підрядник. Ми не є замовниками, у нас немає функції технічного нагляду за його роботами. Ми чекаємо, що до кінця року підрядник виконає.